И сегодня же Печерский райсуд избирал меру пресечения экс-руководителю госуправления делами Игорю Тарасюку, который возглавлял это ведомство при президенте Ющенко. Заседание проходило в закрытом режиме. Председательствующая судья Татьяна Остапчук отказалась пустить журналистов. Тарасюк на заседании присутствовал вместе с адвокатами. По словам прокурора ГПУ Станислава Тарапчина, обвинение просит суд взять экс-главу ГУД под арест на 2 месяца. Подозрения Тарасюку передали накануне. Генпрокурор Юрий Луценко сообщил, что во время обыска в доме подозреваемого были изъяты документы, 1 000 000 евро наличности, золото, другие ценные вещи. Однако иск ГПУ судья не удовлетворила. Назначила Тарасюку залог 6,5 миллионов гривен. Также он должен сдать загранпаспорт, носить электронный браслет и сообщать прокуратуру об изменении места жительства. Кримінальне провадження розслідується за підозрою Януковича Віктора Федоровича, Януковича Олександра Вікторовича, Ставицького, Літовченка і деяких інших осіб за фактом незаконного заволодіння і урочення Міжгір'я. Для мене це дуже великим відкриттям було, тому що я з 2015 року співпрацюю зі слідством і допомагаю в розкритті цього злочину всіма своїми доступними методами. І те, що відбулося сьогодні, ну, верніше, ну, відбулося вчора при цьому нічному обшуку, я не зрозумів. Заставу його нес. А гроші у вас є? Друзі допоможуть. У мене є 5 днів. Ми визначимо, що будемо це робити.